Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорупська. Традиційно по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області або говоримо на тему освітніх проблем. Ну, у нас сьогодні не проблема, а якби тема зовнішнього незалежного оцінювання і його особливостей у 2016 році. Тому в нас в студії сьогодні знаходяться експерти, які найбільше в області і регіоні знають про це, тому можуть розповісти нам. І я рада вітати в нашій студії Трубнікову Людмилу Володимирівну, заступника директора Миколаївського обласного інституту після дипломної освіти, та Кирпенко Максима Юрійовича, директора Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, тому що зараз ми вже відносимося до Херсонського регіонального центру, так? Так. Отже, доброго дня вам. І, шановні глядачі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете звертатися за номером телефону, який періодично буде з'являтися на нашому екрані. Це 76-92-42. Якщо вас щось цікавить за цією темою, ми обов'язково відповімо на ваші всі питання, тому звертайтесь, не соромтеся, якщо щось захочете запитати. Отже, особливості зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, перша особливість, тому що ми від Одеського регіонального центру нас перевели до Херсонського регіонального центру. З чим це пов'язано і в чому особливість тепер буде? Особливість, яка наступним чином. В зв'язку з подіями, які відбулися в Криму майже вже 2 роки назад, було вирішено створення Херсонського регіонального центру. І ми були створені рік назад. Фактично ми цей рік співпрацювали дуже активно з Одеським регіональним центром стосовно свого становлення, стосовно процесу організаційно-технічного забезпечення, кадрового забезпечення. Співпрацювали в процесі організації проведення зовнішньо-незалежного оцінювання лише в Херсонщині. В цьому році, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, Херсонська, Миколаївська, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь були закріплені за Херсонським регіональним центром, і саме ми будемо здійснювати, організовувати цей процес в даних регіонах. Угу. Така особливість в 2016 році. Що стосується інших особливостей, якщо ми говоримо про особливості ЗНО 2016 року, в першу чергу ми говоримо про те, що в порівнянні з минулим роком, тому що в минулому році функціонал зовнішньо-незалежного оцінювання був розширений, відбулись певні зміни, які давали більше можливості. В 2016 році, на жаль, ми говоримо про дещо зменшення цього функціоналу, але в повній мірі процедура буде відбуватися. Якщо ми говоримо про ЗНО 2016 року, ми кажемо, що в нас зникли дворівневі тести, тобто тести поглибленого рівня складності. Залишаються в нас тести базового рівня, і вони будуть для всіх предметів застосовуватись. Також, що нового в ЗНО 2016 року? Практика Міністерства і Українського центру об'єднання процедури державної підсумкової атестації і зовнішньо-незалежного оцінювання в цьому році розширюється ще на 2 предмети. Це математика і історія України, тобто за вибором абітурієнта, за вибором випускника школи, учасники будуть складати державну підсумкову атестацію процедурою зовнішньо-незалежного оцінювання. Тому ось ті зміни, які відбулися. Так, а тепер ще раз і детальніше. Тобто тести стали легшими, я так зрозуміла, правильно? Чи ні? Ні, вони не стали легшими. Тести, як і в минулому році, засновані на основі програм 2014 року, тобто програми зовнішньо-незалежного оцінювання в попередні 3 роки фактично не змінювались, тобто основа, на якій створювались тести, залишилась та сама. Просто тести поглибленого рівня, які в минулому році були введені в систему зовнішньо-незалежного оцінювання, це був лише додатковий інструментарій для вищих навчальних закладів, для того, щоб мати змогу відбирати кращих абітурієнтів, кращих студентів на якісь специфічні вузькі спеціальності, тобто математичні, технічні спеціальності і філологія, тест з української мови математики були поглибленого рівня. Проаналізувавши просто, наскільки вищі навчальні заклади використовують цей інструментарій, дійшли висновку, що дуже маленька кількість вищих навчальних закладів використовували тести поглибленого рівня в привступній кампанії. Тому Український центр поки що відмовляється від тестів поглибленого рівня, будуть використовуватись лише тести базового рівня. Стосовно складності, ну, я думаю, це на складність ніяким чином не вплине. Отже, давайте тепер так. Я хочу в цьому році
скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Що, по-перше, мені для цього треба зробити? Тому що вже скільки років іде ця процедура, і от все одно виникають самі елементарні питання. Куди мені звернутися? Так, зрозуміло, якщо я навчаюся у школі, це все мені організують прямо в навчальному закладі. Але якщо я не навчаюся у школі, я вже хочу знову вчитися, стати студентом, що мені робити? Ну, справа в тому, що я хочу здати зовнішнє оцінювання. Перш за все, треба визначитись, для чого я це хочу. Угу. Зовнішнє оцінювання в цьому році будуть здавати як випускники 16-го року, так і випускники минулих років. Випускники 16-го року, як сказав Максим Юрійович, будуть здавати два в одному. І державну підсумкову атестацію, і зовнішнє оцінювання – це з тих предметів, які озвучив Максим Юрійович. Якщо це випускник минулого року, то він здає лише для того, щоб вступити до вищого навчального закладу. Я визначився, що мені треба вступити до вищого навчального закладу і визначився, до якого вищого навчального закладу. Тільки тоді треба подумати про те, які предмети зареєструвати до зовнішнього оцінювання. Угу. На теперішній момент, в принципі, вже вищі навчальні заклади розробили свої правила вступу до вищих навчальних закладів, конкретних на базі умов, які затверджені наказом Міністерства освіти і науки України. Десь уже до січня місяця ці правила будуть оприлюднені на сайтах вищих навчальних закладів. Абітурієнти повинні визначитися з вузом, визначитися з спеціальністю, знайти, які потрібні предмети, сертифікати для вступу до цього вишу. І тільки потім розпочинати реєструватися в терміни, це з 1 лютого по 4 березня, так, Максим Юрійович? З 1 лютого так, все розпочнеться. Так, в цьому році трішки змістили терміни реєстрації, і до основної сесії це буде реєструватися з 1 лютого по 4 березня. Реєструємося, а далі процедура йде вже в Херсонський центр, працює Український центр по організації тестування. Щось зміниться в організації тестування? Ну, наскільки мені відомо, організація залишається. Тобто той досвід, який вже напрацьований багато років, фактично ми в цьому році будемо відзначати десятиліття зовнішнього незалежного оцінювання. Так швидко все минуло. Так швидко все минуло, час іде, тому 16-й рік – це 10 років ЗНО, і величезна кількість педагогічних працівників, які залучалися протягом цього терміну, тобто це вже люди, які мають досвід, це вже люди, які пройшли ці всі випробування, тому в плані організації ніяких кардинальних змін не передбачається, організація буде відбуватись так, як і попередні роки. Можливо, якісь особливості будуть стосовно реєстрації, ну, я думаю, ближче до початку реєстрації, тобто лютого місяця, ми ще зробимо певні роз'яснення, я думаю, Український центр надасть максимум інформації. Ми вже будемо працювати в регіонах для того, щоб і навчальним закладам, які будуть реєструвати дітей, і випускникам минулих років, випускникам вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які також будуть здобувати повну вищу освіту, тобто, щоб в них не залишалось жодних питань стосовно, яким чином зареєструватися, як це буде відбуватись, тобто максимально все роз'яснимо. А наскільки от еволюцію, давайте проглянемо за 10 років, наскільки ми перейшли вже до електронної, наскільки відсотків, наприклад, змінилося, да, збільшилося, зменшилося електронна реєстрація? Ну, справа в тому, що вже третій рік поспіль ми будемо реєструватися саме в режимі онлайн. До речі, треба сказати, що тепер ми будемо реєструватися на пробне тестування через Херсонський регіональний центр, це буде в січні місяці. В лютому місяці ми будемо реєструватися на основну сесію через сайт Українського центру оцінювання якості освіти. І це проходить безпосередньо в онлайн-режимі, через інтернет, не треба скачувати програму, відразу формується реєстраційна картка. Далі формується пакет документів, і знову-таки хочу наголосити, що буде відправлятися до Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Якщо раніше ми направляли до Одеського, то тепер на це акцентуємо увагу, шановні абітурієнти, слідкуйте. Ми всі документи будемо надсилати до Херсонського регіонального центру. Якщо ви кажете про слідкувати еволюцію, то, напевно, самі важкі в нас були 2008-2009 роки, коли ми в паперових варіантах
фоліантах, мішками, відправляли реєстраційні документи до Одеського регіонального центру. Зараз це дуже спрощена процедура, вона легка, ця процедура. Якщо раптом якісь виникають проблеми, то можна звернутися до реєстраційних пунктів, вони будуть організовані і визначені Херсонським регіональним центром. Зазвичай такий реєстраційний пункт знаходиться і в нас в інституті, Миколаївському обласному інституті. Він раніше називався реєстраційно-консультаційний. Я думаю, що так змін і не буде. Також знаходився такий пункт в нашому аграрному університеті, Національному аграрному університеті, і в кораблебудівному, Національному кораблебудівному університеті. А для абітурієнтів області, для випускників, які проживають за межами Миколаєва, то в кожному районі області теж буде такий пункт. І перелік цих пунктів буде обов'язково оприлюднений на сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ви проговорили про пробну сесію. Детальніше, будь ласка, до якого часу на неї потрібно зареєструватися і коли вона відбудеться? Практика проведення пробного зовнішньо-незалежного оцінювання, вона вже в нас існує, має певну історію. З 10-го року вона вже проводиться. І в 16-му році вона також буде проводитись. Хочу наголосити, що процедура в першу чергу передбачає саме проходження процедурних моментів, тобто ознайомлення з технологією тестування. І на цьому ми ще раз наголошуємо, тому що перевірка знань учасників і етап підготовки до основної сесії – це вже додаткова функція пробного тестування. В першу чергу це проходження технологій, ознайомлення з технологією зовнішньо-незалежного оцінювання. Організація і проведення пробного зовнішньо-незалежного оцінювання ми вже будемо вона вже йде, тобто ми проводимо зараз інформаційну кампанію в цьому плані. Реєстрація на пробне тестування буде відбуватись на сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вона розпочинається в січні місяці і буде тривати протягом січня місяця. Тобто січень місяць – це в нас реєстрація на пробне тестування, лютий місяць – це в нас реєстрація на основну сесію. Звертаю на це увагу, тому що попередні роки ці періоди були досить суттєві. Тобто ми розпочинали з 2 місяців, у нас період реєстрації йшов як на пробне тестування, так і на основну сесію. З часом ось практика доводить, що нераціонально використовувати такі великі періоди, тому що все одно навантаження під час реєстрації, як правило, йде на останні тижні, останні місяці роботи. В січні. Особливо після свят всі тільки згадали, що треба зареєструватися. Якщо у нас попередні роки реєстрація розпочиналась після новорічних свят в січні і тривала фактично до березня, то у нас лютий місяць це була такий етап найбільшого навантаження на регіональні центри, тому що січень всі ще визначалися, думали, яким чином куди вступати, а лютий це була просто величезна кіпа документів, які було потрібно було опрацювати в дуже обмежений термін часу. Тому практика показує, що нераціонально використовувати такі великі проміжутки. І в першу чергу я звертаюся до випускників минулих років і випускників вищих навчальних закладів, ті, які будуть реєструватись самостійно, щоб ви не затягували з процесом реєстрації. Тому що стосовно випускників загальноосвітніх навчальних закладів потурбуються самі загальноосвітні навчальні заклади, оскільки вони будуть здійснювати реєстрацію. А от стосовно них, вони повинні потурбуватись про своє майбутнє і плани на 2016 рік стосовно вступної кампанії. Тому що пробне тестування, ще раз повторюсь, в січень місяць. Проводимо ми пробне тестування в 2 сесії, як завжди. Це у нас були попередні роки, це останні 2 суботи березня. В цьому році це перші 2 суботи квітня. 2 квітня, 9 квітня – це 2 сесії пробного тестування. Ще хочу сказати наступне, що ми 3 роки, Український центр регіональний, не змінювали оплату за пробне тестування. Це платна процедура, оскільки ми повністю здійснюємо цей процес, ми і друкуємо тестові завдання, і логістика, і наймаємо повністю персонал пунктів тестування, тобто оплачуємо цей процес повністю. Тому ціна на пробне тестування в цьому році збільшена. Орієнтовна ціна 111 гривень буде за одне тестування. За одне. Попередньо роки це було 89, останній рік. В цьому році буде 111 гривень за одне тестування. Реєстрація на сайті Херсонського регіонального центру. Під час реєстрації учасник пробного роздруковує з сайту квитанцію, сплачує протягом 5 робочих днів в будь-якому банківському відділенні або відділенні зв'язку пошти. І з цієї квитанцією
також йде на сесію пробного тестування. Паралельно створюється в нього особистий кабінет, зі залогіном, паролем він зможе зайти в цей кабінет і дізнатись, на базі якого загальноосвітнього навчального закладу створено пункт тестування, куди йому потрібно і коли прийти. Тобто це вже буде орієнтовано в кінці, я думаю, середини березня ми вже цю інформацію надамо на персональні сторінки дітей, і вони вже десь за півмісяця будуть знати. І також практика основної сесії. В минулому році український центр відмовився від запрошень поштою. Скоріше за все, в цьому році також не буде запрошень поштою. Тому абітурієнтів, які зареєструються на основну сесію, також звертаю увагу, щоб вони заходили на свої персональні сторінки. Самостійно слідкували за цим процесом. Так. І десь за місяць до основної сесії в них на персональних сторінках також буде повідомлена інформація, куди їм з'явитись, на базі яких навчальних закладів будуть створені пункти тестування. Тобто, щоб вони цей процес контролювали також. Але треба наголосити, що якщо особистий кабінет на пробне тестування буде знаходитися на сайті Херсонського регіонального центру, то персональні сторінки вже на основну сесію будуть знаходитися на сайті Українського центру. Тут треба розмежувати чітко. Да, ці два процеси. Не загубитися в кабінетах. І знову ж таки, реєстрація на пробне тестування, вона не дає можливості автоматичної реєстрації на основну сесію. Тобто це два різні процеси, які будуть відбуватися в часі досить близько один до одного. Тобто січень – це пробне тестування, лютий – основна сесія. Щоб не було плутанини в цьому питання, і щоб просто діти не сплутали цей процес. Чи існує якесь поняття такого обов'язкові предмети на ЗНО? Так, дійсно, таке поняття існує. Обов'язковий предмет для вступу до вищих навчальних закладів України – це українська мова і література. І треба наголосити, що в 2015-му і так само в 2016-му році можна буде використати при вступі до вищих навчальних закладів тільки сертифікати поточного року. Тобто, щоб вступити до вищих навчальних закладів в 2016-му році, треба обов'язково мати сертифікати лише 2016-го року. Так. І цей обов'язковий предмет, він також, ще раз наголосимо, він зараховується як екзамен для випускників, так, як іспит? Так. Результат. Але треба сказати, що якщо українська мова і література – це обов'язковий предмет для вступу, то обов'язковий предмет державної підсумкової атестації – це і українська мова. Це буде субтест в тесті, або, можна сказати, частина тесту в специфікації тестів прописано, які завдання, номери завдань, які будуть зараховуватися як державна підсумкова атестація. Так само стосується і математики, і історії України. А як це обраховується потім все? Якщо тільки декілька там питань, наприклад. Ну, в тест сертифікаційних зошитах з сертифікаційними роботами ці завдання визначені. Ця інформація відкрита, вона не є військовою там таємницею взагалі. Uh-huh. Тобто, якщо ми говоримо про тест з української мови літератури, в тесті з української мови літератури блок «Українська мова» виноситься на державну підсумкову атестацію. Література йде, бали нараховуються як під час вступної кампанії. Тобто, лише там, здається, 32 запитання з української мови плюс власне висловлювання. Оця частина береться для державної підсумкової атестації. Так само з математики в нас частина, скажімо так, закрита частина. Тобто, ті завдання, де потрібно просто відзначити буде хрестиками в бланках А, тому що звертаю увагу, що в нас в цьому році буде відкрита частина в базовому рівні, буде відкрита частина з математики. Тобто, буде блок запитань, бланк Б, де потрібно буде продемонструвати розв'язок цих завдань. В минулому році ця частина була лише в поглибленому рівні, в цьому році ця частина буде в базовому рівні, тобто в цьому єдиному тесті, але розв'язок цих завдань, вони будуть потребувати лише тих дітей, які вступають до вищих навчальних закладів, і на бланку Б вони будуть працювати. З історії України також субтест з історії України, він передбачає завдання лише за матеріал 20-21 століття. Тобто, якщо ми говоримо про весь тест, це з найдавніших часів до сьогодення, це результат 100-200 бальна система і для зарахування вищих навчальних закладів, то якщо ми говоримо про державну підсумкову атестацію, це лише частина тесту. Матеріал 20-21 століття. Які ще результати зовнішнього незалежного оцінювання паралельно являються іспитами
державної підсумкової тестації. Да. Лише три предмети. Для кожного випускника 16-го року це буде два предмети. Тому що якщо українська мова – це обов'язковий предмет, то математика або історія України за вибором випускника. Угу. Раніше державна підсумкова, на державну підсумкову атестацію чи на предмет державної підсумкової атестації впливав профіль класу, то зараз незалежно від профілю класу випускник сам вибирає, чи то він буде здавати математику в вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, я маю на увазі державну підсумкову, чи то він буде здавати історію України. Ну, якщо ми заговорили за державну підсумкову атестацію, то в цьому році ще є один обов'язковий предмет для державної підсумкової атестації – це англійська мова. Взагалі, Міністерством освіти і науки України і Українським центром планувалося, що англійська мова теж буде проходити державна підсумкова і зовнішнє незалежне оцінювання два в одному. Але в зв'язку із деякими проблемами, в цьому році буде лише державна підсумкова атестація на базі загальноосвітніх навчальних закладів, але кожен випускник України 16-го року буде здавати державну підсумкову атестацію з англійської мови. Ага. Тут головне не заплутатися і розмежовувати ці всі поняття. Так. Зовнішнє незалежне оцінювання і державна підсумкова атестація. Це єдиний процес, тобто не потрібно його десь виносити якось в окремі два. Це сесія, яка буде відбуватися, і процес, який буде відбуватися одночасно в одну і ту саму мить, але просто результати будуть переводитись для державної підсумкової атестації в 12-бальну шкалу, а для результати ЗНО в 200-бальну шкалу це один і той самий екзамен буде в один і той самий час. Ага. Чи існує якась мінімальна цифра для вступу, яка дозволить вступати у виші? Як раніше. Попередні роки ми мали шкалу 100-200 балів, ми мали 124 бала, як пороговий, так званий пороговий. Ми ніколи його не називали пороговим, але в нас був 124 бали. З минулого року ми, Український центр, запровадив нову систему, тобто визначення порогового балу, визначення рівня мінімально підготовленого абітурієнта. В кожному регіональному центрі створюються регіональні експертні групи, це вчителі практики, які мають величезний досвід роботи з певного предмету. Тобто це з всіх 12 предметів створюються регіональні експертні групи. Ми також залучаємо працівників науково-методичного і служби вищих навчальних закладів. Тобто це різні категорії вчителів, науковців, викладачів, які формують пороговий бал, які визначають пороговий бал, який ж це рівень цих мінімально підготовлених абітурієнтів. Потім ці всі дані збираються в Києві, визначається середній бал по Україні, і він є цим пороговим балом, від якого починається відлік балів за 100-200 бальної системи. Тобто це буде відомо вже тоді, коли все буде підраховано і складено. Після сесії. Так, коли склали тест, тоді працюють експерти, розв'язують ті ж завдання, що розв'язували випускники, і встановлюють цей поріг. Ще хотілося б наголосити на додаткові сесії. Отже, коли ми можемо говорити про те, що з поважної причини не з'являється абітурієнт або школяр, наприклад, так, на ЗНО, коли він може перескласти, там додаткова сесія, коли буде відбуватися? Додаткова сесія буде відбуватись в цьому році так само, за тією ж самою схемою, як і в минулому році, тобто вона буде йти паралельно основній сесії. Основна сесія в нас розпочинається в цьому році в травні місяці, в минулому році це був Кінець травня. В цьому році з 5 травня, трішки раніше. 5 травня в нас українська мова, 11 травня – математика і 13 травня – історія України. Тобто це ті три предмети, які виносяться на державну підсумкову атестацію. Всі інші предмети основної сесії будуть відбуватися в червні. Паралельно з основною сесією, закінченням основної сесії, буде відбуватися сесія додаткової. Тобто з 14 червня і по 4 липня буде відбуватися додаткова сесія. 10 липня розпочинається вступна кампанія. Але знову ж таки наголосимо на тому, що повинен бути офіційний документ, який дозволить... І ще треба наголосити, що протягом 3 днів особа, якщо не з'явилася на пункт тестування з поважної причини, вона повинна подати документи знову-таки до Херсонського регіонального центру, де буде регламентна комісія працювати, і яка буде визначати, допустити чи не допустити до додаткової сесії. Але тут ще є одна
така, ну це не вперше, минулі роки теж, минулий рік, можна зареєструватися до додаткової сесії, якщо особа чітко знає, це теж там певний перелік осіб, що чітко знає, що під час основної сесії вона не буде знаходитися в межах України. Це ті, хто, скажімо, за кордоном, міжнародні моряки, програми. Та, чи міжнародні програми, особа точно знає, що вона не буде буде за межами України в період основної сесії, то відразу, щоб теж не тратити державні кошти, бюджетні кошти. І свої нерви. Так, і свої нерви, так, і двічі не реєструватися, тому відразу реєструватися на додаткову сесію. А щодо того, хто вже зареєструвався на основну сесію з поважних причин не прийшов, то йому дійсно треба буде перереєструватися. Ще раз дуже коротко, що це за поважні причини? Ще раз дуже коротко. Цей перелік поважних причин, він досить вузький і, ну, скажімо так, це хвороба, але довідка стосовно цієї хвороби досить серйозна. Тобто отримати її просто так буде неможливо. Вона буде мати певну форму, певного зразка, тобто там досить проблематично. Це все діло, якщо не з'явився учасник на основну сесію. Це... Стихійне лихо, смерть близької людини, тобто там, ну, він дуже обмежений цей список. Тобто вже визначення допускати цю дитину чи не допускати буде визначати регламентна комісія регіонального центру і розглядати буде цей пакет документів, з яким він звернеться на регламентну комісію. Дякую вам за інформацію. Я думаю, не остання наша з вами зустріч, тому що інформація постійно буде оновлюватися до тих пір, поки розпочнеться основна і додаткова сесія. Я ще раз дякую Трубніковій Людмилі Володимирівні, заступнику директора Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, та Кирпенку Максиму Юрійовичу, директору Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, які сьогодні намагалися до нас донести інформацію щодо особливостей зовнішнього незалежного оцінювання у 2016 році. Дякую вам, дякую нашим глядачам, що залишалися з нами. Залишайтеся на нашому каналі, у нас дуже багато для вас корисної інформації. І до нових зустрічей в ефірі.